перша збірка, про яку б я хотіла згадати, «Політ на волю», я не пам'ятаю навіть, це 2008 року вона вийшла в видавництві «Ліон» в програмі, в рамках програми обласної нашої місцевої. От, і я би хотіла зараз згадати Дмитра Дмитровича Кременя. Коли я прийшла, ще не розуміючи, що я роблю, бо писати я почала досить пізно. Ну, от, якщо збірочка з'явилася в 8-му, то це десь вже я була, в мене вже діти були фактично дорослими. І коли я прийшла до людини, вдома читала це одне, а коли прийшла до людини, яка дійсно є поет від Бога, я принесла свої вірші показати, він просто мене підтримав і сказав, це треба продовжувати робити. І тому для мене це було дуже важливо. Ще одна людина, яка мене підтримала, це Юрій Вавренюк, який головний редактор журналу «Благовісник», який одним махом дуже багато моїх поезій в інтернет просто в електронному варіанті. Там і в збірках вони з'явилися, але в електронному варіанті. І тому він дав їм життя от в просторі віртуальному такому, де можна зайти і знайти свою поезію. Для мене це було дуже, дуже великою підтримкою. Тобто, бо кожен раз ти собі ставив питання, взагалі, це потрібно виносити на широкий загал? Чи це от твоє власне, і ти не міг дати тому оцінку? Так, як я говорю, це може комусь бути не до вподоби. Хтось взагалі поезію вважає, що не любить. А якщо комусь це влучило в душу, припало, стало його, от як колись чиясь поезія ставала моєю, і в якусь важку хвилину вона мене підтримувала і давала сили рухатись далі. От якщо мої вірші стануть для когось отією краплинкою, яка дасть силу, я буду дуже щаслива і рада. Коли тебе болить те, що ти бачиш, проте ти пишеш. Коли тебе щось вражає чудове і прекрасне, те, що тебе оточує, ти про те пишеш. Тому ця збірка, вона, мабуть, вона була написана в період мого життя, коли це був період становлення моїх власних дітей. Це був їх вихід у цей світ. З отієї зони, будемо так казати, можливо, комфорту. Це вихід був від того, що було вдома, де атмосфера і певна аура якоїсь любові, взаєморозуміння, де вони жили на певних цінностях, виходити в школу. Коли мені син одного разу просто сказав, це був його перехідний вік, коли він сказав, краще б я ходив в дитячий садочок, тоді б я був таким, як усі. І, можливо, після того з'явилася надійка. Оце бажання сказати, не треба бути, як усі. Наш світ буде страшним і нецікавим. Ми всі різні, але є речі, які дійсно мають нас поєднувати. Коли ти вже доросла людина, ти дивишся туди, в ті місця, де ти формувався, не усвідомлюючи того. Я згадую безжурний край, мрійливі ночі. Там більше бачила душа, а менше – очі. Там зачекалась серед трав стежинка в полі, і височать, як маяки, старі тополі. Там сіли зорі відпочить на сонну грушу, а із кущів малий цвіркун чарує душу. У споришових килимах пригрілось літо і закликає синій птах життю радіти. Там кожна жилочка і ства тяглась до неба і була впевненість у тім, що так і треба. Чи то в снігах, чи то в дощах згубилась доля і потихеньку зароста стежинка в полі. В світі ділків і прагматиків, штучності і брехні, душі на грані зникнення, цінності не в ціні. Задаються стандарти на думки і слова, на розпродаж сезонний викидають права. Від реклами барвистої посіріли серця. Виникає питання, це початок кінця? Серед схем установлених не приховую сліз. Що робить недоречним тим, хто в рамки не вліз? Акцент би я хотіла зробити, певно, на збірці, яка ще не вийшла. Мабуть, автору завжди важливо те, що ще не вийшла. Це ще із ненадрукованого. Осінь. Осіннім сяйвом відігріти душу. Дощем осіннім спогади омити.
простить собі усе, що не збулося, і врешті-решт навчитись просто жити, щоб під ногами тихий шепіт листя, щоб попри все п'янили аромати, щоб ці мінливо-дивні акварелі змили кордони і змішали дати. Хай буде так, лиш зараз і сьогодні. Осінній день, мов неповторне свято, дає свої безцінні подарунки тим, хто захоче і зуміє взяти.